Доброго ранку, шановні телеглядачі. 30 липня, 7:30 на годиннику. Отже, свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І до подій. У Миколаєві авіатори запасу склали присягу на вірність українському народу. Захід відбувся на території Центру бойової підготовки авіаційних фахівців Збройних сил України, який дислокується у мікрорайоні Ливаневців. Курсанти проходили підготовку 2 роки. Навчання в цьому центрі – аналог військової кафедри. Тут присутні студенти 3 миколаївських вишів, а саме Чорноморського національного університету імені Петра Могили, аграрного та університету кораблебудування. Заходи пов'язані з випуском студентів миколаївських закладів вищої освіти, які тут проходили підготовку за програмою навчання офіцерів запасу профільного факультету Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Відповідно до навчальної програми, наприкінці завершального заходу підготовки, а саме навчального збору, здійснюються заходи складання військової присяги на вірність українському народові та нашій батьківщині. Курсанти навчалися за спеціальностями офіцери бойового управління та офіцери штабів. Викладачі приїжджали з Харкова. Перше – це загальна військова підготовка, і друге – це спеціальна підготовка. Загальна військова підготовка ми готували як офіцера, командира. Спеціальна підготовка – ми готували фахівця. Практична підготовка спеціальна, вона проводилась на тренажері. Курсанти кожен відпрацьовував ті завдання, які їм знадобляться в майбутньому. Точну кількість курсантів командування Центру бойової підготовки не повідомляє. Військова таємниця. Поначалу було дуже складно, поки не втягнулись, потім було... Спочатку було дуже важко, потім було добре, було нормально. У нас була хороша група та взвіт, все було чудово. За ці 2 роки більше всього запам'яталася наша спеціальність, вона більш технічна, і ми наводили на тренажери. За ці 2 роки найбільш запам'яталася наша спеціальність, вона більш технічна, і ми наводили на тренажерах. І це якраз запам'яталося всі ці завдання, які нам давав наш викладач, товариш полковник Бондар. І ми наводили наші винищувачі на ціль. Це і запам'яталося. Після офіційного закінчення навчання їм буде присвоєне звання молодших лейтенантів запасу. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві у виставковій залі будинку художника відкрилась виставка пам'яті народного художника України Миколи Бережного «Мій корабельний край», приурочена до 80-річчя митця. Ідея відкриття виставки належить дітям народного художника України Миколи Бережного. Експозицію готували 2 місяці. Найбільше часу витратили на відбір робіт. Їх в майстерні після смерті художника залишилось 7 сотень. В експозиції 45 робіт, написаних пастеллю та акварелью. Картини, які зараз знаходяться на стінах цієї зали, виставляються вперше. Написані Миколою Бережним у 70-х роках, вони зображають індустріальний Миколаїв тих часів. Він створив цілий архів і, звісно, по ящикам. По роках були розподілені ці роботи. До цих робіт він не повертався, намагаючись робити нові і нові. Це нормально для будь-якого художника – створювати щось нове. На відкритті виставки друзі та рідні Миколи Бережного. Вони в футболках з зображенням однієї з його картин. Колеги по цеху пригадують, яким був художник. Тетяна Купцова серію з зображенням індустріального Миколаєва бачить вперше. Коля дуже багато працював і був требовательним художником. Він робив такий жорсткий відбір і на виставці виставляв не так багато своїх робіт. Потім довіряв останнім, так сказати. Коля дуже багато працював і був вибагливим художником. Він робив такий жорсткий відбір і на виставки виставляв не так багато своїх робіт. Довіряв останнім, так би мовити. А ось тут, адже Микола Федорович – шістдесятник, і дуже-дуже багато робіт, якщо пройти виставкою, дуже багато цікавих таких моментів. Коли працює у плоский лист, коли будується робота на ритмі – все це дуже цікаво. Виставка працюватиме місяць. В планах у організаторів повести експозицію до Києва. Марія Савицька, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Я передаю слово студії «Нового дня» і прощаюсь з вами до зустрічі за півгодини.